Анатолій Печений працює водієм швидкої. Каже, що за 41 рік роботи не було жодного разу, коли через затори на дорогах швидка не встигала б надати допомогу. Але не всі водії пропускають спецтранспорт. До хворого. До хворого доїжджаємо у залежності від відстані – і за 20 хвилин, і за 15. Якби пропускали, було б швидше. Останнім часом пропускають гірше. Раніше водії були більш культурними. А зараз не завжди. І сирена, і маячки вимагають. Іноді так доводять, що хочеться великокаліберний кулемет на дах поставити. Один може не бачити, бо слухає музику. Інший може спеціально набирати швидкість, але не пропускати. Спереді йде, набирає скорость, ну пропускати не пропускає. Обласний центр екстреної медицини протягом 2019 року виконав понад 762 тисячі викликів. Сьогоднішня акція, ще раз кажу, надважливою є, бо ці секунди, які зекономить водій, доставляючи хворого до лікарні інтенсивного лікування, або направляючись або до зони АТО, або до аеропорту для евакуації постраждалого, або до дорожньо-транспортної пригоди, ці секунди і навіть 30, 20, 40 секунд зможуть допомогти врятувати життя наших співмешканців. Сьогодні під час акції поліцейські зупинили 4 порушників. Цього разу їм зробили усне зауваження. За таке порушення, за словами поліцейського Євгена Черновола, штраф 510 гривень. Сьогодні я вам зроблю усне зауваження, попереджу про те, що є за це адміністративна відповідальність. Згідно частини 3 статті 22 кодексу України про адміністративні правопорушення. Мені здається, що пропускати такі машини – це одне з найголовнішого, що повинен робити водій, бо вони пріоритетні. Я завжди пропускаю, попереджень від поліції у мене не було. І дуже негативно ставлюся до тих водіїв, які зовсім не реагують ні на які розпізнавальні знаки. Зараз пропускають 50 на 50. Можливо, через те, що люди почали їздити до Європи. Вони узяли позитивний приклад і почали більше пропускати такі машини. Примір, і дуже багато стали пропускати машини. За словами Євгена Чорновола, акція «Маячок» у Дніпрі проходить щонайменше 2 рази на рік. Сьогодні таким чином на дотримання правил дорожнього руху перевіряли водіїв усіх міст України. Крістіна Погрібна, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.